Так, мабуть, будемо починати. Шановні колеги, доброго дня. Нарешті це сталося. Не в тому плані, що наше спільне засідання комітетів трудового медичного права, а з того, що підтвердили, що в Україну нарешті потрапив омікрон. Хоча я думаю, що він вже давно потрапив, інша справа, що він був встановлений. Так, що він був встановлений. Тобто, фактично, будемо з вами сьогодні, поки колеги підключаються, будемо з вами сьогодні говорити про різні аспекти, які стосуються вакцинації. Будемо сьогодні говорити про наслідки, які можуть виникати для трудових прав, для інших соціальних і не лише прав. Тому хочу представитися і представити нас. Значить, сьогодні працюємо у форматі спільного засідання двох комітетів: комітету з трудового і комітету медичного права. Моє прізвище Сільченко Сергій. Мене звуть Сергій. Я голова комітету з трудового права, керуючий партнер адвокатського об'єднання РОВА. Також з нами сьогодні працює голова комітету з медичного права, адвокатка юридичної компанії Моріс Анастасія Цибулько. У нас з нами також приймає участь пан Іван Ліщина, член правління Асоціації правників України, адвокат, заступник міністра юстиції з 16 по 21 роки, уповноважений у справах Європейського суду з прав людини. Чекали ми сьогодні Валерію Беспалу, це заступницю голови комітету АПУ з трудового права, але вона сьогодні трошки, скажімо так, в судових корках застрягла. І з нами також Інеса Літіч, членкиня Ради комітету АПУ з трудового права, співкерівниця практики трудового права, радниця юридичної фірми Астерс. Значить, в анонсі ви, мабуть, бачили, що питання у нас досить такі широкі, їх багато. І, мабуть, ну, якраз варто, дійсно, ми з чого почнемо? Ми почнемо з того, навіщо ця існує вакцинація. Не з медичної точки зору, серед нас, мабуть, лікарів немає, але ми поговоримо з точки зору того, як держава регламентує своє ставлення, ну і свої, скажімо, регламентує цей процес, як ми можемо через правове регулювання побачити ставлення держави до цієї проблеми, ну і чим, в принципі, зараз займається медицина, і як на це дивляться, скажімо так, правозахисники. Тому, мабуть, почнемо слово запрошую пані Анастасію, яка якраз і з точки зору медичного права, мабуть, нам прояснить такі ці цікаві питання. Будь ласка. Доброго дня, шановні колеги. Ну, власне, я почну із того, що коли ми говоримо про права, варто не забувати про обов'язки. Відповідно, у нашої держави є, відповідно до положень Конституції, обов'язок створювати і забезпечувати належний санітарно-епідемічний рівень і контролювати епідемічні захворювання. Власне, для цього було впроваджено вакцинацію для певного переліку професій, для того, щоб уникнути, власне, розповсюдження пандемії, викликаної коронавірусом. Казати про те, що держава не встановила жодних альтернатив, напевно, не можна, тому що все ж таки є законодавчі норми, які передбачають використання не лише вакцини, держава дозволяє робити тести ті ж, власне, таким чином встановлюючи певну альтернативу. Якщо людина не хоче вакцинуватися, держава пропонує інші варіанти. Говорити про те, що держава має забезпечувати, якось фінансувати ці інші варіанти, ну, це вже залежить від державного бюджету, місцевих бюджетів і так далі. Але, в принципі, загалом, альтернатива як така є. Чи є вакцинація від COVID обов'язковою? Для певного переліку – так. Для всіх інших громадян обов'язкової вакцинації немає.
Проте при встановленні різних епідемічних рівнів по областям у зв'язку із розповсюдженням захворюваності, ми бачимо, що там в червоній зоні встановлюються певні обмеження для невакцинованих громадян. Таким чином, ну це ж знову таки обов'язок держави. І знову ж таки є альтернатива. Будь ласка, здавайте тести або антиген, або ПЦР і реалізуйте своє право не обирати вакцинацію. Власне, наслідками відмови, ну, є обмеження, це всім нам добре відомо. Певні обмеження застосовуються в областях із червоним рівнем епідзагрози, помаранчевим рівнем епідзагрози. Напевно, про трудові аспекти трудового права більше розкажуть мої колеги. Одразу хочу зачепити практику Європейського суду. Власне, дуже таке знакове рішення було Вавришівська проти Чехії, там, де дитину відсторонили від занять у садочку через те, що дитина не мала певного переліку вакцин, які є затвердженими на законодавчому рівні. Власне, в нас зараз на законодавчому рівні щеплення від COVID-19 ще не затверджено, проте наказом Міністерства охорони здоров'я України, на яке покладено обов'язок контролювати епідемічний рівень в країні, встановлений певний перелік професій, які мають вакцинуватися для того, щоб здійснювати свої трудові функції. Хотіла ще зазначити, що хотіла сказати, вже вилетіла. Власне, також для захисту порушених прав, якщо громадяни вважають, що їх право порушене, їх змушують на робочих місцях вакцинуватися, встановлений певний механізм захисту прав, тобто це звернення до суду, це оскарження наказів, яким відсторонюється особа від виконання трудових функцій, але про це, напевно, більше розкажуть мої колеги. Що у нас там ще по питанням було? Я так намагаюся сказати все і одразу. Я думаю, Анастасія, я думаю, ну, навряд чи варто робити все і одразу. Тут якраз, оскільки ми говоримо, ну, передусім, скажімо, з вами як спеціалістом з медичного права, дивіться, у нас в законі про захист населення від інфекційних хвороб чітко передбачені хвороби, ну, визначено ті хвороби, прямо в законі, в 12 статті. Так, звичайно. Да, які там, де передбачено обов'язкове щеплення. Тобто, наскільки я розумію, тут фактично мова йде про щеплення усіх без вимітку, ну, мабуть, окрім медичних показників, коли, ну, там не допускається. Тобто, тут неважливо, ти працюєш чи не працюєш, там дитина і так далі, вони є в календарі. Ну, так, це дійсно 9 щеплень, які встановлені законодавцем, але там ще є одна така обмовка, що перелік професій і хвороб додатково також може встановлюватися центральним органом виконавчої влади, що забезпечує формування державної політики у сфері охорони здоров'я. Тобто наказом Міністерства охорони здоров'я можуть бути встановлені додаткові або професії, які мають мати там ще якісь додаткові щеплення, або певні хвороби можуть бути внесені до переліку обов'язкових щеплень. Ну, тобто виходить, що є певні хвороби, де, ну, держава в особі там парламенту потурбувалася, а далі ми далі фактично це право делегується МОЗу. От з вашої точки зору, як ви вважаєте, наскільки, ну, це коректний механізм запровадження щеплень? Чи от про чого я про це кажу? Чув, сам не бачив і, чесно кажучи, не аналізував, можливо, колеги підскажуть. Але чи не оскаржується цей відомий нам наказ Міністерства охорони здоров'я 2053, десь 2153. Да. Наразі оскаржується в окружному адміністративному суді міста Києва. Вже подано було 7 позовів
бачу, що об'єднують в одне провадження наразі. Засідання, по суті, ще не було. Але щодо коректності, до речі, хочу зазначити, що я б не стала тут казати, що це коректно або некоректно, тому що все ж таки вносити це на законодавчому рівні, ці зміни, потрібен час. Тут відбувається делегування Міністерства охорони здоров'я цієї функції для того, щоб забезпечити швидке реагування. Ми маємо епідемію, епідемія розповсюджується дуже швидко. І саме для збереження часу, для, я б навіть сказала такого, для врятування життів, це делегується така функція Міністерства охорони здоров'я. І як на мене, це досить резонно. Зрозуміло. Але ж знову ж таки, ще одна, ну те, що про що кажуть люди, які займають трошки іншу позицію, яких звуть антивакцинаторами, що у нас робиться щеплення безкоштовно, тут держава, так би мовити, вклалася, закупила вакцину і так далі. А коли ми говоримо про альтернативи, тобто про тести, про експрес-тести і так далі, то це питання, скоріше, вже питання самої людини. Тобто, немає, чи не бачите ви тут дискримінації, скажімо так, осіб, які не бажають вакцинуватися? Напевно, дискримінація є, але тут ми знову ж таки стикаємося з конфліктом інтересу особистого і інтересу суспільства. Якщо ми бачимо, що вакцинація, науково доведено, що це ефективний спосіб запобігання епідемії, держава вибирає більш ефективний спосіб. Далі питання вже, я думаю, що ці питання варто розглядати на рівні там місцевих бюджетів, можливо, голови там рад зможуть виділяти якісь кошти для того, щоб ті люди, які для забезпечення права, в принципі, не вакцинуватися, але не зазнавати обмеження у своїх правах. Але на рівні держави вирішувати це питання державного бюджету я б не наважилася. Тобто, зрештою, держава вибирає найбільш ефективний спосіб для забезпечення тих функцій, заради яких вона, в принципі, і створена. Зрозуміло. Колеги, звертаюся до усіх. Можливо, хтось знає про закордонний досвід. Чи роблять десь тестування масово, безкоштовно? Про вакцинацію ми всі чуємо, що там здебільшого це безкоштовно. А що з приводу тестів? Ніхто не стикався до якоїсь інформації? Можна я почну відповідати на ваше питання? По-перше, наша система охорони здоров'я трішки відрізняється від системи охорони здоров'я в інших державах і, зокрема, фінансування. Ми знаємо, що в зарубіжних країнах є певні страхові фонди, є певні фонди там на щеплення, які відділяються. І тут забезпечити альтернативу, мені здається, легше, ніж в Україні, тому що в Україні зараз і так реформування системи охорони здоров'я, і так немає налагодженого якогось процесу. І говорити про те, щоб ще переймати досвід держав під час пандемії, да, для забезпечення якихось альтернативних методів, як на мене, не досить доречно. Але, наскільки мені відомо, в Німеччині на рівні місцевого самоврядування є такі альтернативні методи, запроваджені вже. Але, знову ж таки, там дуже цікава система фінансування, є різні резервні фонди. Німеччина дуже давно зробила медичне страхування, фактично вони вже більше 100 років, так чи інакше, цим переймаються. Тому в принципі, да, я думаю, що досвід Німеччини можна вважати, скажімо так, досить коректним, таким, до якого треба тягтися. Але ж, знову ж таки, виходить, що раз, скажімо так, держава фінансує, я почув вас, тобто, держава вибирає найбільш оптимальний шлях реалізації. Право ж на охорону здоров'я – це ж соціально-економічне право, чи не так? В принципі, да, на охорону так. І у нас, якщо пригадати трошки історію, відомі оці рішення неоднозначних Конституційного суду, про які, скажімо так, в свій час ми трошки всі так дивилися, коли
визнаючи чи не визнаючи конституційними певні норми, Конституційний суд чітко сказав, що ребята, що соціально-економічні права держава забезпечує лише настільки, наскільки в неї є для цього можливості. Можливо, в цьому аспекті треба, як ви кажете, дивитися на цю проблематику. Тобто, раз всіх неможливо забезпечити безкоштовними тестами, то хоча б давайте забезпечимо всіх безкоштовними вакцинами. В принципі, напевно, так і є. Тобто, як мінімум, у нас з вами є історія яка? Ми маємо альтернативу – або вакцинуватися, або не вакцинуватися. Якщо нам потрібно кудись потрапити, ми маємо альтернативу – або показати сертифікат з дії, або показати ПЛР-тест, зробивши його, або зробити експрес-тест, як мінімум, щоб скористатися послугами Укрзалізниці або послугами ще, тих закладів, де це вимагається. Знову ж таки, є довідка про одужання. Я доповню трішки весь перелік. Є ще довідка про одужання, яка також підвантажується в дію протягом півроку, якщо я не помиляюсь, вона діє, і людина може вільно відвідувати ці заклади. І також є довідка про протипоказання щодо щеплень, проте цей момент ще законодавчо врегульовується, тому що дуже багато лікарів не знають, як саме це заповнювати ці довідки, де брати відомості і так далі. Це таке питання, яке наразі вирішується. Тобто немає чіткого алгоритму формування, але я думаю, що найближчим часом вирішиться і вже люди зможуть користуватися такими довідками також. Так, в принципі, тут зрозуміло, що ми зараз, так би мовити, стаємо трошки заручниками коректності роботи дії. Я нещодавно стикнувся з історією, коли в мене за 5 хвилин до відправлення потягу дія просто не завантажувалася. І, чесно кажучи, така собі альтернатива. Слава Богу, що я зберіг скріншот сертифікату, з ним мене пустило, але потім прийшлося переустановити дію, щоб воно коректно почало працювати. Такий собі стрес трошки пережив. Але зрештою щодо законодавчих норм, саме сертифікат, саме скрін його має перевіряти посадова особа, тому тут ще таке законодавча неточність, я би сказала, якою можна користуватися за нагоди. Єдине, що ти провіднику пасажирського вагону там будеш пояснювати, він посадова особа чи ні. Тож ж така історія, коли потяг відправляється через... Але, скажімо так, це нюанси, це тонкощі. Але є серйозна історія пов'язана з реалізацією права на працю. І цю історію фактично, в якійсь мірі ми, як коли пережили перший, скажімо так, хвилю локдауну, коли ми побачили, як погано не працювати взагалі, або працювати, не знаю, кому як, в плані дистанційки, але багато хто спочатку отримали масу задоволення, а потім масу невдоволення. То я думаю, що трошки, скажімо, відійдемо від медичної теми, поговоримо про питання, пов'язані з використанням найманої праці. Ми бачимо, що в різних зонах по-різному працюють заклади з точки зору допуску відвідувачів, і відвідувачами можна вважати і працівників. Це перша історія. А друга історія – це те, що є, скажімо так, особи, для яких варіант вакцинації зробили обов'язковим. Інесо, я передаю слово. Зараз, так би мовити, поговоримо про це питання, але тут знову ж таки, я думаю, що ми, щоб Анастасія не розставлялася, тут є медичні моменти пов'язані, я думаю, що ми до них також будемо повертатися. Будь ласка. Дякую, Сергію. Я з свого боку коротенько пройдусь так по нормативному регулюванню, яке наразі передбачає наслідки для осіб, які не вакциновані з точки зору трудового права. Що ми на сьогодні маємо? На сьогодні дуже багато в пресі і всюди ми чуємо про відсторонення від роботи осіб, які не вакциновані. Єдиною фактично нормою, яка регулює дане питання, є стаття 46 Кодексу законів про працю, яка говорить про те, що працівники відстороняються від роботи,
роботу в тому випадку, коли вони там не пройшли передбачені законом медичні огляди, прибули на роботу в стані алкогольного сп'яніння та в інших випадках, передбачених законодавством. Ось донедавна таких випадків, передбачених законодавством, їх не було, саме в аспекті ковід. Однак нещодавно восени почала ситуація змінюватися і з'явився так цей всім відомий перелік МОЗ, який передбачає перелік посад, так, перелік організацій, підприємств, установ, організацій, працівники яких підлягають обов'язковій вакцинації проти ковід. Чому з'явився цей перелік? Ну, для цього теж є законодавчі підстави. Саме закон про захист населення від інфекційних хвороб передбачає, що є ряд щеплень, так, від кору, від інших хвороб, їх всього 7, які є обов'язковими. Проте для деяких підприємств, установ, організацій МОЗ, як відповідальний орган, може встановити також свій перелік, так, працівники в тому випадку цих за цим переліком також будуть підлягати обов'язковій вакцинації. Якщо вони відмовляються або ухиляються від проходження такої вакцинації, то вони підлягають відстороненню від роботи. Ось таке передбачено в законі, ну і тому з'явився цей перелік, в якому сказано, що там працівники таких організацій, вони підлягають відстороненню, крім випадків, коли є протипоказання проти вакцинації. Ну, там цих протипоказань насправді небагато, там алергічні реакції і так далі, ну, тобто це фактично всі насправді підлягають обов'язкової вакцинації, якщо вони, їх роботодавці, скажімо так, перераховані у переліку МОЗ. Для того, щоб ну, закріпити якби, результат, були внесені ще зміни в постанову, власне, яка регулює встановлення карантину. Там було подано пункт 41.6, якщо не помиляюся, про те, що керівники відповідних органів та організацій, які потрапили до переліку МОЗ, зобов'язані контролювати те, щоб працівники були вакциновані, а якщо вони не вакциновані, то ці ж керівники повинні контролювати те, щоб працівники були відсторонені від роботи. І потім є така примітка, знову ж таки, ну не примітка, а окремий пункт в постанові, що, мовляв, повідомляємо, що у випадку відсторонення оплата праці здійснюється в порядку, передбаченому статтею 97 Кодексу законів про працю. Стаття 97 Кодексу законів про працю говорить про те, що оплата виконується за фактично виконану роботу. Ну, тобто можна зробити висновок, що якщо працівник відсторонений і він не працює, то оплата праці йому не проводиться. Ну, здавалося, все так добре, багато підстав, да, для того, щоб відсторонювати. Є списки МОЗ, є і закон, є і Кодекс законів про працю, що і постановиться все продубльовано. Так, однак, на практиці, ну, звичайно ж, виникло багато-багато нюансів з даними нормативними актами. Ну, перше, за що, що, якщо логічно просто подивитися на цей перелік МОЗ, то бачимо, що там просто перераховані працівники відповідних там установ, організацій. Так, спочатку це були заклади освіти, це були центральні органи виконавчої влади, місцеві держадміністрації. Зараз список розширили, туди, наприклад, входять там всі стратегічно важливі підприємства. Ну, наприклад, це, скажімо, державні банки, так, ну, тобто залізниця, аеропорт, це зрозуміло, наприклад, державні банки, крім Приватбанку, наприклад, Укрексімбанк, Ощадбанк, всі працівники цих організацій підлягають обов'язковій вакцинації. Знову ж таки, читаючи в комплексі законодавства, бачимо, що там є працівники відповідної установи організації. Не передбачено, що це працівники, скажімо, які там контактують з відвідувачами, які працюють в офісі чи в якихось приміщеннях роботодавця. Тобто, ну, абсолютно ніяких винятків усі. Прибиральниці, бухгалтери, юристи, касири, всі абсолютно, всі, ну, якщо буквально читати, підлягають вакцинації. Другий момент, що, знову ж таки, квірно зазначалося, для працівників, чиї роботодавці потрапили до списку МОЗ, немає альтернатив. Тобто вони або вакцинуються, або у них є протипоказання проти вакцинації. Тобто, якщо вони навіть за свій рахунок згодні проходити тестування, експрес-тести і так далі, ну, для них законодавство нічого не передбачає. Ну і третій момент, так,
який також виникає дуже часто, це момент з тим, що ну, на сьогодні у нас законодавство тротуарне вже трохи почало, скажімо, проявляти гнучкість у відношенні регулювання праці з огляду на карантин. З'явилося там детальне більш-менш регулювання дистанційної роботи і так далі. Так от, знову ж таки, не передбачається нормативними актами таких альтернатив, як, наприклад, переведення працівника на дистанційну роботу. Тобто, навіть якщо, ну, виходить, що навіть якщо він працював дистанційно, або він після набуття чинності цим переліком МОЗ перейшов на дистанційну роботу, він все одно повинен бути вакцинований, інакше він підлягає відстороненню. Ну, ось такі моменти, якщо буквально так жорстко трактувати законодавство. Звісно, з'явилися судові позови, з'явилися справи, вже є декілька рішень. Ну, правда, це, скажімо так, місцеві суди в регіонах, це Львівщина, Вінниччина, Житомирщина, якщо не помиляюся. І, як не дивно, суди дуже критично підійшли до даного питання. Ну, перше, що, звісно, викликає, ну, воно і так з точки зору практики зрозуміло, але, ну, і в суді воно також виникає. А як же доказати те, що була відмова чи ухилення, так? Тобто, якщо просто працівникові попросили його навіть письмово принести там довідку там чи сертифікат вакцинації, він не відреагував, то чи буде це відмова чи ухилення? Ну, ось незрозуміло. Мовляв, треба якось це фіксувати. Ну, і позиція, так, яку, мабуть, суди для себе відпрацювали в даних випадках, і вони її копіюють, це те, що, незважаючи на те, що в законі про захист населення від інфекційних хвороб, що в постанові про карантин сказано про обов'язкову вакцинацію, про обов'язкове відсторонення, є норма в законі про забезпечення санітарно-епідеміологічного благополуччя, де вказано, що роботодавці зобов'язані відсторонювати працівників за поданням посадової особи органу СЕС. Ось, тобто там якби, ну, прямо не сказано, що відсторонення відбувається лише за поданням органу СЕС. Просто є зобов'язання виконувати, якщо таке подання було. Проте суди зайняли позицію, по крайній мірі, на сьогодні, що якщо немає такої постанови органу СЕС, то не було підстав для відсторонення. Ну, така позиція, подивимося, як далі буде практика розвиватися. Проте, ну, навіть для мене трохи дивно, так, що працівники насправді виграють дані справи на сьогодні. Побачимо, як практика буде розвиватися далі. Ще один такий вартий уваги момент, який з'явився. З'явився, ну, відповідно ж, оскільки на практиці виникло багато питань і реагувати треба було швидко, з'явився лист Мінекономіки, який від 18 жовтня 2021 року, який був розроблений спільно з Мін'юстом та Національним агентством з питань державної служби, з приводу алгоритму дій, як же впроваджувати, як діяти ось ці всі цю ситуацію з обов'язковою вакцинацією. Ну, Національне агентство з питань державної служби, тому що на той момент в першій хвилі так були працівники, які в тому числі центральних органів виконавчої влади та місцевих адміністрацій. Тому агентство з державної служби з'явилося. Так ось бачимо в листі такий алгоритм, який, ну, не відповідає, скажімо так, цьому буквальному прочитанню норм закону, а передбачає такий значно більш гнучкий підхід. Про що говорить, ну, зокрема, агентство з державної служби? Що спочатку все-таки потрібно розділити працівників відповідних організацій, які потрапили до переліку МОЗ, в залежності від виду робіт, чи дійсно працівники, які працюють, не можуть становити загрозу по розповсюдженню інфекції, чи ні. Потрібно їм запропонувати переведення на іншу роботу, де вони, якщо вони, наприклад, контактують з кимось, то щоб їх перевели на якусь роботу або перемістили в якісь приміщення, де вони ні з ким контактувати не будуть. Якщо це зробити неможливо, то тоді може їх спробувати перевести на дистанційну роботу.
Якщо ці всі кроки не дали ніякого результату, то тоді потрібно оголошувати про стій та відстороняти працівників від роботи. Ну, така цікава позиція, тому що ну, стій простоєм, так, це коли немає роботи, працівники не працюють, але їм все одно виплачується там одна дві треті оклади, так скажімо. А відсторонення, ну, це коли працівник не працює з якихось причин на його боці, і він взагалі не виконує ніяку роботу, оплата праці йому не проводиться. То тут, ну, такий ось механізм, що все одно, ніби і відсторонення, але все одно хоча б щось людям платить. Ну, такий підхід. Інше так, що, на що варто занотувати в даному листі, знову ж таки, як у всіх судових справах, працівники говорять про те, що ось мене взяли на роботу, в мене є там трудовий договір, контракт, в мене є посадова інструкція, ніде там не передбачено обов'язок робити прививку від COVID. Ну, зрозуміло. Так ось, знову ж таки, регулятор говорить про те, що ось вимушена обов'язкова вакцинація – це зміна статутних умов праці. І про неї потрібно повідомляти за 2 місяці, а працівники, які на держслужбі, за 30 днів. Ну, всі ми пам'ятаємо, як швидко приймаються ці зміни до переліку підприємств, працівники, які підлягають обов'язкової вакцинації, і там 2 місяці, ну, не дається, там місяць максимум. Потім, ну, тут не погодитися важко, потім потрібно роботодавцю зробити кроки для того, щоб організувати вакцинацію для працівників. Тобто не просто сказати, що йдіть вакцинуйтеся, а роботодавець повинен зробити якісь кроки, організувати їм цю обов'язкову вакцинацію. Ну і останнє, якщо вже після цього всього працівник все ж таки не хоче вакцинуватися, то обов'язково потрібно зафіксувати якимось чином факт відмови чи ухилення від вакцинації. Ну, тут зрозуміло, тому що це в випадку судового спору, це те, на що роботодавець повинен опиратися. Ну, така дуже-дуже виправдана з точки зору інтересів працівників позиція, проте з точки зору того, що зафіксовано на сьогодні в законодавстві, ну, є питання, звісно, тому що законодавство більш-менш однозначно говорить лише про відсторонення. І альтернатив роботодавцям не дає. І тут також можна говорити про те, що якщо сказано відсторонити, так, знову ж таки, цієї ж постанови про карантин, забезпечити, проконтролювати відсторонення, а їх не відсторонили, а перевели в порожні будівлі, ну, то чи не порушить тоді керівник відповідного підприємства карантинну постанову? Ну, така ось палка в двох кінцях. Бачимо, що спорів, мабуть, і питань буде багато, і на чию сторону врешті-решт стануть суди, ну, буде видно. Проте на сьогодні питань з кожним днем стає все більше і більше, мабуть. Дякую. Тут я хотів би дещо сказати. Я вбачаю 2 таких моменти, пов'язаних з відстороненням. Є група працівників, на яких поширюється наказ Міністерства охорони здоров'я, тут зрозуміло. Да. Тут фактично можна пробудувати оцю, скажімо, логічну історію, коли є стаття 12 закону про захист населення від інфекційних хвороб, є право МОЗ, є відповідно перелік осіб, є закон про забезпечення санітарного епідеміологічного благополуччя. Ну, в принципі, і, скажімо так, історія про подання санітарних органів, як на мене, якщо держава захоче, вони організують швиденько ці подання. Санітарні органи, система санітарно-епідеміологічних органів, вона фактично відновлена, тому, як на мене, вирішити питання, щоб надати, скажімо так, з одного боку зібрати інформацію про невакцинованих працівників, а з іншого боку наступного там дня чи тижня отримати таке подання уже від санітарного лікаря, я думаю, що це техніка, яку можна зробити. Але базово ми з вами розуміємо, що тут є обов'язок вакцинування, те, про що Анастасія говорила. Да, він базується на законі, ну і, так би мовити, наслідки вже так отримують. Тут же ж є інша історія про працівників, ну, умовно кажучи, червоної, тих, хто працює в червоній чи жовтій зоні, де невакцинованих не можна пускати на роботу, ну, верніше не так,
не можна відвідувати певні заклади, да? А це не ж відвідувачами певних закладів можуть бути, скажімо, працівники кафе, ресторанів і так далі, і так далі. І тут, звісно, постає дуже серйозне питання. На них же ж не поширюється постанова, точніше, наказ Міністерства охорони. Отут роботодавцям складніше. Тому що фактично роботодавці потрапляють в історію, що їм або треба якось домовлятися з працівниками, або треба закриватися, якщо вони не можуть забезпечити 100% вакцинованого персоналу. Або отримувати штраф. Тому що прийде поліція і, скажімо так, як мінімум 144 з позначкою 3, ну, складе протокол. І далі вже не, скажімо, вже невакцинований працівник стає конкретною проблемою посадової особи, яку будуть притягати до відповідальності. Тому в першій частині, там, де ми говоримо про, ну, про обов'язок певних категорій працівників вакцинуватися, тут, як на мене, мені здається, що у роботодавців шансів, скажімо так, довести свою правоту, можливо, трошки більше. Інша справа, я, правда, не бачив, ну, цих рішень, хоча десь по телебаченню навіть показували історію про чи то вчительку, чи ще про когось. Але постає питання, як швидко розглянути спір? У нас трудові спори, на жаль, ну, вони розглядаються досить тривалий час. І говорити про ті самі там 2 чи 3 місяці на розгляд спору в першій інстанції, ми зараз бачимо, що це не зовсім працює. А тут виходить, що фактично там десь за 1,5 місяці вже суддя виніс рішення. І, як на мене, ну, тут або це дійсно намагання потрапити в історію якимось чином, або сформувати практику. І говорити про те, що, ну, дійсно, можливо, правда, у судді є багато вільного часу, він може швиденько розглянути такий спір. Для України це точно якось не зовсім, ну, не зовсім притаманна така швидкість судового процесу. А от дійсно з тими працівниками, яких законом не зобов'язано, вірніше, яких закон не відступ, умовно кажучи, через певний механізм не створюються умови для того, щоб відстороняти, тут, звичайно, стане питання, як це вирішити, як роботодавець має робити. І тут, мабуть, вочевидь, ми можемо подискутувати з цього приводу, яким чином краще роботодавцеві, можливо, як от практикують в деяких населених пунктах. У нас є така історія, коли за вакцинацію дають якісь плюшки, там комусь, чув історію вчора, що комусь навіть машину дали. Тому що скажете, колеги, сьогодні? Як діяти власнику кафе, ресторану? Ну, мені здається, що в такій ситуації, як завжди, краще всього працює комунікація. Тому що якщо роботодавець входить в якісь офіційні, скажімо так, офіційні кроки з офіційними якимись, не дай Боже, вимогами, актами і так далі, то однозначно це все буде питанням, це все буде під питанням і буде розглядатися. А дійсно, якась комунікація з огляду на те, що є на сьогодні в законодавстві, ця невизначеність із практикою, яка формується, скажімо так, в не зовсім зрозумілим шляхом, то дійсно все-таки ну, потрібно проводити роботу з кадрами і намагатися врегулювати питання без того, щоб заходити в якісь офіційні там накази про відсторонення, накази про щось інше. Так, було б в ідеалі, така ситуація була б набагато краще, звісно. Ну, я почув історію про зміну істотних умов праці. Я думаю, що якраз коли йти по шляху робити, скажімо так, присутні умовою присутності на роботі проходження вакцинації,
як істотною умовою праці. Можливо, тут і є сенс застосовувати частину 32 Кодексу законів про працю, але це точно не для державних службовців, як на мене. Це точно, скоріше, в тих ситуаціях, де у людей є альтернатива, тому що можна відвідувати публічні, ну, якісь заклади із ПЦР-теста. Тим більше, що я бачу, ну, сам, як там, умовно кажучи, відвідувач спортивного залу, я бачу, що люди ходять не лише ті, що мають в застосунку дії, мають сертифікат, а є люди, які, правда, ходять з тестами. Да, вони можуть собі це дозволити. Вони не роблять вакцинацію, їх пускають, тому що в них є тест. Ну, це мова йде, скажімо так, про іноземних студентів, які ходять, ну, мабуть, вони трошки, ну, скажімо, можуть собі це дозволити. Але питання в тому, що якщо повертатися, ну, не всі ж можуть собі дозволити робити там раз на три дні чи ще в якийсь період часу, навіть експрес-тест, який коштує там від 400 гривень за один раз. Наскільки мені відомо, також деякі заклади для своїх відвідувачів роблять тести на вході, там, якщо це спортивні клуби, в деяких клубах дійсно є така послуга, роблять тести безкоштовно, і там людина три дні може відвідувати заклад. Хотіла трішки додати по судовій практиці, що до впровадження дію наказу 2153 МОЗ, судова практика складалась так, що накази про відсторонення від виконання функцій трудових оскаржувалися, і, власне, суди приймали рішення на користь позивачів. І досить багато таких рішень. Я думаю, що надалі ця практика буде підтримуватись, тому що зараз також дуже багато справ, проте от фінальних рішень ще не так багато. Ну, тут цікаве питання, і, мабуть, вочевидь, треба нам просити долучитися до нас пана Івана Ліщину з точки зору майбутніх перспектив. Майбутніх перспектив. Тому що так чи інакше щось таки вийде до касаційного цивільного суду, ну, тим більше, що трудові спори, вони в якійсь мірі вони все ж таки проходять ці касаційні фільтри. І ми бачимо, що, ну, ще з самого початку ми починали згадувати, скажімо так, рішення Європейського суду з прав людини. Ми бачили кілька справ, пов'язаних з недопуском дітей до навчальних закладів через те, що батьки не дотримувалися календаря щеплень. Я навіть там якісь номери справ можу навіть пригадати. Чого чекати? Якщо на що зараз, на вашу думку, пане Іване, на що мають орієнтуватися передусім суди, вирішуючи ці справи? Куди треба рухатися у правозастосувальній практиці, тому що нормативна, так чи інакше, вона сформована? Прошу вас. Доброго дня, дуже дякую за надане слово. Мене чутно? Да, все чудово. Добре. Дивіться, тут є кілька моментів, на які я хотів би звернути увагу. По-перше, коли ви на початку зустрічі запитали, чи є тут дискримінація, то я не згоден, що тут наявна дискримінація. Справа в тому, що з точки зору захисту прав людини, дискримінація визначається як різне відношення до людей, які знаходяться в рівних умовах. А люди, які пройшли вакцинацію, не пройшли, не знаходяться в рівних умовах. Тобто, фактично, я не впевнений, що, ні, скажімо так, я з дуже високим ступенем прогідності впевнений, що якщо справа буде розглядатися Європейським судом, справ людини, він не визнає тут наявності дискримінації. Тут можуть бути інші порушення, і, ну, я про це скажу дещо пізніше, але, тим не менше, дискримінація як такої я тут не вбачаю. Щодо, і тут дуже показовим є рішення, про яке сьогодні вже згадувалось, Ваврочка проти Чехії, воно показове з точки зору кількох аспектів.
По-перше, момент, коли взагалі його було прийнято. Зверніть увагу, що рішення прийнято в квітні 2021 року. Так, рішення не стосується ковіду, але ну, це Європейський суд з прав людини, він технічно не може розглядати справи настільки швидко, щоб протягом там півроку чи року встигнути прогнати справу від моменту заяви до вже розгляду по суду. Ну, теоретично це можливо в якихось дуже простих справах, але ну, очевидно, що такі справи щодо коронавірусу, вони не будуть простими. Мені здається, що момент, коли Європейський суд прийняв це рішення, він показовий з точки зору, що Європейський суд ніби натякає на те, яким чином він буде розглядати подальші справи, що стосуються вже коронавірусу. Так, ця справа коронавірусу не стосується, і, до речі, теж важливий момент втручання в права заявників відбувалось в двох аспектах. Тільки заборонили дитині відвідувати школу, але й батько був оштрафований за те, що дитина не була належним чином вакцинована. Тобто тут було навіть більш серйозне втручання, ніж навіть ті, що ми зараз обговорюємо. Ну, крім ситуації, коли виносяться штрафи за неносіння масок, наприклад. В нас на сьогодні, як таких, наскільки я розумію, штрафів за невакцинування, як таке, на сьогодні не передбачено. Тому Європейський суд, ну, як відомо, прийняв рішення про те, що така заборона, такий штраф в рамках цієї справи були складали втручання в право на повагу до особистого сімейного життя. Але, зверніть увагу, Європейський суд не розглядав цю справу через призму дискримінації, хоча скарга про це була, і деякі з третіх сторін, там кілька держав, кілька інституцій заходили справу якось третіх осіб, вони говорили про дискримінацію. І, до речі, суддя, один з суддів в особливій думці теж казував неможливість дискримінації, але сам Європейський суд питання дискримінації взагалі не розглядав, він розглянув це через крізь призму власне втручання. І таке втручання він визнав обґрунтованим, зважаючи на широкі повноваження держави в сфері захисту здоров'я і на те, що власне вакцинація як така, ну складає як він написав, найдешевший, ефективніший спосіб боротьби з розповсюдженням хвороб. До чого я це все веду? Мені плюс окремий момент це те, що зверніть увагу на досвід європейських країн і обмеження, які вони в себе встановлювали щодо як вакцинації, пред'явлення ПЛР-тестів і таке інше. Навіть, ну, власне, та сама Франція, в якій знаходиться той самий Європейський суд, вона встановлювала навіть більш жорсткі умови для карантину, коли взагалі пересування по вулицях було заборонено, окрім випадків, коли була наявна відповідна довідка про те, що ця особа знаходиться, виконує якусь там важливу функцію і має право пересуватись по вулицях. Тобто і Європейський суд виконував ці, і включаючи цих суддів, виконував всі ці вимоги. Чому це важливо? Тому що серед інших індикаторів чи тестів, за якими Європейський суд встановлює обґрунтованість порушення, обґрунтованість втручання для того, щоб встановити в подальшому наявність порушення.
Він приймає до уваги загальну європейську практику. Ну, як правило, мова йде власне про порушення. Ну, кажуть, що в якійсь країні якесь обмеження, якесь екзотичне обмеження прав, якого немає в інших країнах. Ну, в такому випадку Європейський суд каже, от в інших країнах там такий-то досвід, і тому тут можливе порушення. Але і в інший бік теж воно може мати ефект. Тобто, якщо всі країни Європи чи більшість країн Європи встановлює такі самі обмеження, чи навіть жорсткіші, казати, що наші обмеження якісь особливі і мають якийсь додатковий вплив на особу, буде, ну, скажімо так, досить важко. Звісно, визначення порушення, ну, в даному випадку, скоріш за все, ми кажемо про статтю 8 права на повагу до особистого життя, то, ну, для того, щоб визначити власне порушення, Європейський суд проходить там таку драбинку тестів. Тобто, перше, це тест наявності втручання. Ну, тут він досить очевидний. Друге, це законність втручання. Ну, тут те, про що ми говорили на самому початку, наскільки передбачуваними були обмеження, які встановлюються не законом, а встановлюються там наказами МОЗу. Ну, хоча аргумент можна висловити, з іншого боку, мені здається, що Європейський суд не буде, скажімо, без якихось, ну, дуже очевидних якихось речей, не буде надприскіпливо перевіряти наявність власне законодавчого. Тобто він загально перевірить, є загальна норма, яка передбачає можливість, і далі, скоріш за все, мені здається, він не буде вдаватися якісь додаткові подробиці. Але звісно, подивимось, як буде сформульована та чи інша скарга. Якщо проходиться ця дробинка, то перевіряється вже, якщо воно законно, перевіряється, чи була та чи інше втручання встановлено з передбаченою конвенцією метою. Ну, очевидно, що тут буде досить важко казати про те, що мети такої не існувало, зважаючи на, як правильно казали з самого початку, вже наявність позиції від структур Міжнародної організації здоров'я, від європейських структур ООН. Тобто сказати, що там не існувало дійсно, насправді ніякого ковіду не було, чи щось таке казати, буде досить важко. Ну і нарешті обґрунтованість, тобто наявність обґрунтувань в демократичному суспільстві. Ну, тут це те, з чого, власне, я почав, але треба було цим закінчити. Те, що зважаючи на загальні правила і загальну практику країн Ради Європи і широку сферу дискреції держави у сфері захисту суспільного здоров'я, тут буде досить важко обґрунтувати наявність порушення. З іншого боку, ви запиталися, що на що суди мають орієнтуватись. В нас якесь таке ставлення до Європейського суду, як якогось святоча, який нам пояснює, як правильно. Насправді, і все ж таки конвенція – це мінімальний рівень захисту. Тому якщо, наприклад, українські суди будуть казати, що обмеження на доступ до професії є порушенням українського законодавства, ну, це абсолютно нормально, навіть якщо Європейський суд в такій самій ситуації не знайде тут порушення Європейської конвенції, знову ж таки, бо це мінімальний рівень захисту прав людини. Дякую. Дуже вам дякую за такий розгорнутий коментар, але, ну, знову ж таки, ми виходимо з того, що навіть процесуальні кодекси змушують нас з повагою ставитися до рішень
до рішень Європейського суду. Це по-перше, і по-друге, ми зараз бачимо, ну, під впливом, скоріше, я думаю, передусім практики Верховного суду, коли багато речей дійсно, ну, скажімо так, все ж таки обґрунтовуються, в тому числі і посиланням на релевантну практику Європейського суду з прав людини, а говорити вже з точки зору того, чи конвенція 50-го року є, скажімо так, нижчим рівнем стандарту чи вищим, то вже, звичайно, да. Тут задекларувати можна, в принципі, все, що завгодно, дійсно. І тут у нас вже, слава Богу, навчилися наші колеги, в тому числі, ну, в якійсь мірі навіть трошки маніпулювати певними фактами, тому що, готуючись, ну, до сьогоднішнього столу, я там вчергове дивився практику, ну, не те, щоб практику, а якісь публічні речі, які зовні, як то кажуть, видавали наші колеги-адвокати. І, чесно кажучи, інколи я навіть трошки дивувався, ну, не дивувався чому. Дивувався тому, що одну і ту ж саму історію можна подавати досить таки неоднозначно. Коли, наприклад, ми говоримо про відсторонення як наслідок відмови від вакцинації, колеги кажуть, що відсторонення – це елемент дисциплінарного провадження, що відсторонення завжди відбувається внаслідок дисциплінарного проступку, а раз людина відмовляється проходити вакцинацію, вона ж не вчиняє дисциплінарний проступок, тобто відсторонення не є законом. Тому, в принципі, як на мене, звичайно, той рівень очікувань, скажімо так, від судів і той рівень очікування від правничої спільноти, яка, ну, скажімо, яка також, до речі, розділилася. Ми з Анастасією якось приймали участь спільно в одному закладі, і, чесно кажучи, я спеціально там в якійсь мірі, можливо, трошки закрутив на користь вакцинації, але мене, ну, в коментарях там так точно, як то кажуть, там правила адвокатської етики точно десь гуляли з боку. Тому що дійсно для багатьох питання захисту прав невакцинованих зараз стало, ну, елементом, ну, вибачте, заробляння собі гонорару. І я нічого поганого в цьому не бачу, тому що якщо людина бажає отримувати правову допомогу, маючи свою свідому або несвідому, але свою позицію, то, в принципі, мають бути і ті, хто їй цю допомогу відповідно надає. Але дійсно, я скоріше все ж таки якраз дуже вдячний вам, пане Іване, за те, що ви якраз звернули увагу, чергово нагадали людям про тест. Про той тест, який проходить, ну, має проходити, скажімо так, відповідна дія держави. Тому що дійсно робити всіх заручником власного егоїзму, хай він буде усвідомлений чи несвідомий, робити всіх, ну, всіх, ну, не всіх, звичайно, а оточуючих заручником власної позиції, це також в якійсь мірі, можливо, і некоректно. Тим більше, що нам, на жаль, наша практика і наше життя підкидує такі не зовсім гарні приклади. Ми нещодавно чули, пригадуєте, по-моєму, Рівненська область, там, правда, не про ковід, а про, ой, господи, коли дитина від церебрального, да, невакцинована дитина від тих обов'язкових, скажімо так, не вакцинована обов'язковими щепленнями, захворіла ще і заразила своїх, ну, своїх, а можливо, сама заразилася у своїх родичів, там шестеро дітей чи що. Тобто базова вакцинація, все ж таки, як на мене, це все ж таки досягнення людства, а не крок назад кудись у середньовіччя. Тому виходити, скажімо так, ми не можемо, як люди, які все ж таки публічно здійснюють і від нас очікують, скажімо, адвокат, він же ж, чи юрист, ти ж все, типа, знаєш, да? Тобто очікувати того, що вакцинація – це якась така антисоціальна чи якась антилюдська історія, ну, мабуть, не варто. Це така моя
в якійсь мірі соціальна позиція. Але, можливо, от ми поговорили про вакцинацію з різних боків. Можливо, колеги, ви бачите, що ми щось забули чи про щось не сказали. Анастасія. Хотіла ще додати про те, що законодавством було встановлено, ну, ми просто на початку епідемії боролись з прийняттям цього порядку здійснення державної компенсації шкоди, пов'язаної з ускладненнями, що можуть виникнути після вакцинації від гострої респіраторної хвороби COVID-19, спричиненої коронавірусом. І, власне, є в нас механізм, вже за яким виплачуються такі компенсації, проте наразі кількість звернень МОЗ поки що не публікує. Я не впевнена, що такі випадки є, і що люди, знаючи про наявний механізм, взагалі звертаються до МОЗ за такими компенсаціями, але гарно було б звертатись. І також у нас діє фармаконагляд як на загальнодержавному рівні, так і на рівні певних виробників. Тобто всі зареєстровані вакцини, можна залишити свій відгук про ефективність або неефективність такої вакцини. Ми знаємо, що зараз вакцини ці проходять ще такий з певною мірою тестовий режим, тому що всі випробування були прискорені у зв'язку з пандемією. І, власне, от цей механізм фармаконагляду, як на мене, для правосвідомих громадян, це дуже така гарна історія, яка допоможе не лише громадянам, да, там обстоювати свої позиції і так далі, а й допоможе виробникам вакцини, допоможе лікарям розуміти взагалі, чи ефективні ці вакцини, чи є якісь побічні реакції. І цей от порядок фармаконагляду, він, до речі, досить простий, його може заповнити як пацієнт, так і лікар. Є спеціальний сайт фармаконагляду, ну, власне, якщо там люди будуть цікавитись, то це все є в загальному доступі, і, як на мене, то правосвідомі громадяни мають використовувати ці інструменти для розвитку взагалі нашої системи охорони здоров'я і нашої держави. А додам також щодо заходу і правил адвокатської етики. Як на мене, все впирається в низький рівень правосвідомості, як завжди. Тому що якщо людина дійсно правосвідома, вона буде поважати права інших і думку інших. І знову ж таки розділятись на там вакцинаторів і антивакцинаторів, ну це такі чисто людські поняття. Якщо людина правосвідома, вона не буде переходити на особистості. Вона буде вирішувати ці питання в правовій площині, як на мене. Дякую. Дякую. Ну і тут, до речі, ще один аспект, скажімо, ну соціальний аспект. Мені здається, що як мінімум, держава вчинила дуже правильно, хоча дехто вважає популістично, з приводу цієї тисячі за вакцинацію. Чому? Тому що ми бачимо, у нас насправді ну, люди, ну, скажімо так, вони ставитися можуть як завгодно, але дійсно вже навіть зараз кажуть про те, що оці галузі економіки для підтримки, які в принципі, ну фактично і запроваджена ця тисяча через наші з вами там електронні картки, ефект, ну вже за два дні ефект, люди витратили 150 мільйонів фактично на книжки, на спорт і так далі. Я сам, до речі, вчора, як то кажуть, свою тисячу реалізував, я сплатив за абонемент в спортивному залі і, до речі, мені зробили знижку серйозну, відразу, ну, скажімо так, тому, щоб цією тисячою заплатити за два місяці занять. Тому, в принципі, для мене це було, ну, і приємно, і я, ну, переконався, що мій свідомий вибір на користь вакцинації, він ще допоможе тим людям, які працюють, ну, з якими я спілкуюся, також цей досить складний час отримати, ну, якусь підтримку від держави. Тому, в принципі, завжди краще робити якісь мотивування до певних дій, звичайно, краще робити позитивну мотивацію, але, ну, очевидно, не завжди це можливо і спрацьовує. Інеса, щось хочете сказати? Ну, свою тисячу я ще не потратила, але я її вже отримала. Тому то я в цілому ну, виважаюся.
Я отримав ще до старту. Чогось так воно трапилося, що практично карточка з'явилася, і через 2 години на ній з'явилися кошти. Але, в принципі, вчора якраз був день подовження абонементу, то я вирішив, то кажуть, як прийшли, так і пішли. Шановні колеги, ну, я думаю, що ми, скажімо так, ми одні з тих, хто про вакцинацію поговорив уже і про наслідки не першими, тобто ми вже мали змогу спиратися в тому числі на якісь судові рішення, на якісь бачення з точки зору наших колег і на публічні заяви з боку профільних асоціацій. Тому дійсно я погоджуюся з тим, що я хотів би закликати до свідомого ставлення до цієї проблематики. Якщо ти розумієш, що ти, скажімо так, ти не хочеш вакцинуватися, тоді не наражай на небезпеку інших, тому що дійсно твоя свобода закінчується там, де починається свобода іншої особи. Дійсно, вакцинація це не є панацея, дійсно, вакцинація не рятує на 100%. Ми бачимо випадки, коли люди, які одержали щеплення і, ну, скажімо, визнаними світовою спільнотою вакцинами, вони все одно хворіють, але а які у нас є варіанти насправді, щоб захиститися? Ну, от правда. Ну, знову ж таки, для вдосконалення цих варіантів існує і фармаконагляд, і звернення до лікарів. Тобто, ну, це нормально повідомляти про якісь несприятливі там наслідки і так далі, для того, щоб науковці вдосконалювали ці механізми. Ну, тобто, ми ж всі в одному світі живемо, в принципі, і це такий реальний механізм, в який кожен може внести свій внесок. Ну, так. І з іншого боку, знову ж таки, коли ми говоримо про право, коли ми говоримо про права людини, то я все ж таки нагадую, що право на охорону здоров'я, як і право на працю, це є соціально-економічні права. Ці соціально-економічні права в якійсь мірі забезпечуються, ну, вірніше не так, вони все ж таки в якійсь мірі пов'язані з державною діяльністю, тому насправді держава, керуючись суспільними інтересами, керуючись певними, ну, і своїми можливостями, вона надає нам можливість обирати. Ніхто не говорить про те, що на сьогоднішній момент особа, яка відмовляється від вакцинації, вона дискримінована. Да, вона перебуває в трошки іншому правовому режимі, але цей режим, якщо повертатися про історію, про тих, хто не потрапляє під обов'язкові щеплення, виробили багато варіантів і дистанційної, і надомної праці, і так далі. Тому тут якраз питання, коли ми говоримо про трудові відносини, це питання свідомого ставлення і можливості, скажімо так, домовлятися з роботодавцями, так само і роботодавці, можливості якось організовувати свою роботу. Я завжди кажу, що роботодавець – це, на жаль, не відділ соціального захисту. Роботодавець – це бізнес, навіть якщо це якась неприбуткова діяльність, але вона також має, ну, скажімо так, вона має певну мету. І ця мета реалізується через використання найманої праці. Тому створювати своїм роботодавцям проблеми, ну, це шлях до послуг Державної служби зайнятості. Мені здається, що не усі працівники є, скажімо, такими, що хотіли би, щоб роботодавець через їхню поведінку, ну, скажімо, закінчив свою діяльність. Якщо є бажання щось сказати, колеги, якщо ні, будемо завершувати. Я думаю, що ми чудово попрацювали вже навіть після, скажімо так, і протягом цього року, і протягом минулого, ми побачили історію, пов'язану з тим, що насправді COVID дав можливості, створив можливості для використання електронних каналів комунікації. Я все ж таки сподіваюся на те, що наступного року
ми переживемо цю найдовшу, найдовшу ніч, почне знову таки додаватися день, нас чекають багато свят, тому що Кодекс законів про працю, як то кажуть, на сьогоднішній момент він дуже насичений зимовими святами, то хочеться побажати напередодні Нового року все ж таки і Різдва Христова побажати всім здоров'я, зважаючи на те, що воно нам дуже потрібно, побажати всім віри в майбутнє. Ну і, до речі, як зазвичай, запрошую всіх долучатися до діяльності наших двох комітетів, комітету з трудового права, комітету з медичного права, долучатися до наших закладів. Ми сподіваємося, що свідома позиція призведе до того, що ми все ж таки будемо більше застосовувати офлайн формат спілкування, ми будемо спілкуватися особисто, цього дуже не вистачає, і зможемо, скажімо, обговорювати абсолютно різноманітні проблеми, які нас турбують. Анастасія, своїм. Так, дуже дякую. Насправді планується дуже багато заходів на базі медичного комітету. Думаю, будемо ще не раз перетинатися з комітетом трудового права. Доєднуюсь до побажань пана Сергія. І до нових зустрічей. Дякую також від себе, друзі, колеги. Було дуже приємно сьогодні знайти цей час та поспілкуватися на таку важливу тему. А також до зустрічі, надіюсь, уже в новому році. Пан Іван відключився, але ну, також щиро, щиро вдячний колеги з асоціації, які супроводжують цей наш захід. Ну, ми, мабуть, закінчили. Я формат Zoom-конференції не передбачав питань. Можливо, якщо їх кудись писали, то ми могли б відповісти. А якщо ні, то у нас є можливість, ну, скажімо так, так чи інакше, вже на наступних наших заходах обговорювати ту проблематику, яка цікавить наших колег. Тому всього найкращого. До побачення. Дуже радий був побачитись.